Ну що ж, як ми і обіцяли, ось до нас уже в студію прийшла співачка, поетеса і композитор Олеся Давидова. Так, доброго вам ранку, Олесю. І хочу нагадати, що артистка перемогла в номінації «Авторська пісня» на 4-му міжнародному пісенному фестивалі «Пісенний Спас» імені Володимира Шинкарука, який відбувався наприкінці серпня. Я так розумію, це з цією піснею ви перемогли? Так, саме ця пісня «Добрий ранок, студія», «Добрий ранок, глядачі». Дякую, що запросили. І так класно представили. Да, дійсно була таке цього літа в серпні фестиваль «Пісенний Спас». Хотіла, якщо можна, декілька слів подякувати такі можливості для молодих виконавців. Це дуже потрібно зараз в наш час і в нашій країні. Дуже мало таких фестивалів, які дають можливість не просто виступити на сцені, а іще поконкурувати. Це дуже важливо, тому що здорова конкуренція – це завжди діє вперед. Саме ця пісня була представлена «Блакитними очі мене вбивають», тому що це пісня, як моя візитна карточка. Це одна із перших пісень, це реальна історія, там кожна буква підтверджує. В свій час вона було відзнято на неї кліп, який ви щойно бачили, зйомки були в Одесі. І приємною відзнакою була ротація на таких музичних телеканалах, як М1, М2, Елов. Да, пісня зрозуміла? Саме цю пісню, крім цієї пісні, було ще дві пісні, тобто представлялися три пісні на конкурсі, але журі обрали саме цю пісню, і ця пісня «Блакитними очима не вбивають», саме вона принесла мені перемогу. Напевно, чимось зачепила все-таки, раз вона перемогла ця пісня. Ну, я як теж напівставки поет можу сказати, що назва чіпляє, але в мене відразу ж ще й роду філософське запитання виникає, якщо «Блакитними очима не вбивають», а якими вбивають? Ну, розумієте, «блакитними очима» – це не сприймайте так його буквально, тобто «блакитними очима». Ага. В понятті «блакитними очима» можна в кожного свої блакитні очі, розумієте? А у вас блакитні очі, до речі. Так, да, але пісня не про мене. В кожного поняття «блакитні очі» можна розуміти там… Це як фразеологізм. Як фразеологізм, так. Кожен собі по-своєму, як йому хочеться, так і сприймає ті блакитні очі. Тобто… Такий саме сенс, смисл, зміст буквально. Як взагалі народжуються ваші пісні? Зазвичай. Це такий дуже приємний, дуже такий інтимний процес. Мені здається, це треба декілька ефірів, але так пробую вкластися в декілька слів. Коли відчуваю, що вже історія виношена, вона виливається, виплакується чи там висміюється на папір. Я пишу виключно на папері, ручку, тому що ці всі електронні гаджети – це не моя історія. Після того, коли вже є готовий текст, і ти розумієш, що він може бути піснею, тому що не всі тексти, Олег, ти як поет маєш розуміти, не всі лягають в музику. Тому що музика – це якась окрема формула, в яку треба вмістити текст. От коли вже є той текст, я відразу по гарячим слідам несу його до композитора Наталії Мельничук, з якою, до речі, ми виступали на гала-концерті, з якою ми отримали перемогу. Там… І вона є композитором саме пісні «Блакитними очима». Там, до речі, в кліпі ще й чути її голос. Так, да, вона бек-вокал. Вона бек-вокал, вона клавішник. Ми разом концертуємо, творимо, літаємо. Тобто це такий тандем, це така вагома половина, вагома частина моєї музичного світу. Коли вже пісня потрапляє до Наташі, і вона вже мені дзвонить, каже: «Олеся, приходь, я вже готова тобі представити». От коли вона показує той варіант, і я плачу, я знаю, що з тої пісні буде людина. Тобто після того вже вирішується, чи буде знятий відеокліп, чи не буде. А бувають такі випадки, коли ви приносите, наприклад, текст, і вам не подобається, або сам композитор каже, що ось не підійде, не ляже це все на музику. Бувають такі випадки? Наташка так вряд ли скаже мені. Вона просто тихенько покладе той текст, і він буде роками там лежати. Скаже потім. Вона каже: «Дуже класно, але не часто, розумієш? Настільки геніально, що це треба залишити на десерт». А насправді я собі розумію, що щось там не то.
Бувають такі моменти. От, до речі, зачепили питання кліпів. Кліп, в принципі, саме по собі не дуже дешеве задоволення, яке, наскільки я знаю, окуповується не більше, ніж от, коли поети видають особливо свої перші наклади книжок. В кращому випадку вони хоча б собі вартість книжки собі відбивають, а то і цього не трапляється. От, що мотивує знімати кліпи, де знаходите кошти, як свої, можливо, якісь ноу-хау привносите? Адже треба якось вирізнятися, кліпів зараз багато. Дивися, Олег, справа в тому, що блакитними очима не вбиває Томі перший кліп. Перший? І то добре. Як це перший? Що? Я бачу, здається, і за 16-й рік кліп. Розумієш, перед «Блакитними очима» був іще один кліп, я навіть не згадаю вже, який був. Він такий пробний був, тобто я не скажу, що то був прям відеокліп. Можливо, не професійно. Так, то було так, просто спробувати, подивитися, як я взагалі буду дивитися там, через камеру. Чи просто голос хай буде мій, чи іноді я там буду з'являтися. Справа в тому, що коли ти починаєш щось робити, ти не став собі за задачу, все, я маю отримати якийсь матеріальний відбиток, як мінімум. Віддавай, і в будь-якому випадку прийде той час, коли ти отримаєш свої плоди. Скільки кліпів ти ще готова віддати? Розумієш, я вже багато. Справа в тому, що це ж не єдиний кліп «Блакитний». У мене вже їх є декілька, і всі вони є, їх можна бачити в Ютуб, на Єлом. Тобто я не кажу, що я віддаю. Я не говорю, що я сьогодні віддаю. Я просто даю таку пораду уже починаючим артистам, які тільки хочуть знімати, і кажуть: ой, зараз не час, зараз ми живемо такий складний час, нам так тяжко, ми такі молоді і вже такі нездорові. Це неправда. Мені здається, що зараз саме слід стартувати. Зараз стільки вакантних місць є. Починай з тим, що є, так? Починай з тим, що є. Знайдуться по люди, які будуть дихати з тобою одною справою, знайдуться ситуації, знайдуться ті ж самі кошти. Не треба. Я коли перший раз думала знімати кліп, думала, в мене немає мільйон доларів, я там буду не про що. На сьогоднішній день я кайфую від цього процесу. Це але хтось допомагає, що... ясно, що кліп такий, кліп такого рівня, потрібні кошти, щоб зняти. Звичайно, є команда людей, я одна, один в полі не воїн. У вас є що продюсер? Я там? Ні, нема продюсера. Так. Може, десь він і колись і буде, але продюсер для мене це не та людина, яка буде казати: Олеся, ти сьогодні маєш вийти блондинкою чи там ще якось і цю пісню заспівати для таких-то дядьків. Це не моя історія. Якщо буде людина, яка зможе взяти і повести той корабль, я готова творити, я готова віддавати свій час, енергію, бо це саме та справа, якою я живу. Олеся, я скажу, що зараз ось в цих окулярах ти дуже схожа на продюсера. Да? Можливо, колись. І продюсером можете бути. Можу, да. Можливо, колись я буду ще і продюсером, якби не виключення. До речі, такі випадки ж бувають, коли поєднують, так? Артист може сам себе продюсувати. Так, бувають. Насправді це не є, не до кінця правильно. В будь-якому випадку має бути. Якщо не продюсер, то хоча б якийсь директор чи менеджер, тобто людина, яка буде займатися тим самим таким неприємним, це організації, там домовленості. Де вже немає творчості. Да, де вже немає творчості. А це боляче творчій людині цим займатися, напевно. Да, це забирає час і сили. Виснажує і потім важко творити, напевно. Так, так. До речі, які секрети успіху зараз? Так, от ринок зараз музичний, він перенасичений. Як взагалі на ньому пробиватися, поради молодим? Перенасичений, але якісної музики. Бо я саме хотіла сказати. Глядач хоче якісної музики і слухач. Розумієш, зараз з'являються нові такі українські проекти, які дійсно, ти дивишся спочатку, ти не знаєш, що це український проект, так? І ти дивишся на ту музику, і ти розумієш, тобі гордо, що це наші, вже починають щось таке робити. Я не скажу, що ринок перенасичений, тому що є зараз інтернет, можна зайти і побачити багато чого. Але саме професійної, тої музики, яка дійсно чіпляє, її не так багато. Можна заспівати там два слова і накласти на неї безліч якихось інструментів незрозумілих і випустити на ефір. А яка вас музика чіпляє? От кого ви слухаєте? З кого берете приклад, можливо? Або просто вам подобається? Боже, я такий гурт, чи меломан, що когось одного
нього навіть не виділю. Раніше дуже любила Крісарі. Просто за його голос. Я могла його слухати. Я навіть не розуміла, про що він там співає, але от так, але мені дуже подобався його той тембр голоса. Когось одного виділити не можу. Люблю абсолютно різну музику, різну, під різний настрій. Але свої репетиції, записи своїх пісень, своїх музик вони іноді не дають тої можливості так розслабитись. Так, ну що ж, і ось так ось уже на завершення, час нас трохи піджимає. Хочемо запитати таке вже запитання не зовсім музичне. От ви ж як музикант, як співачка, ви ж за модою слідкуєте. От які модні тренди цієї осені? Гарний настрій, музичний настрій. Оце саме основний тренд. Тому що дивися, зараз осінь, да, вже всі починають одягатися в чорні одяги, в сірі настрої, депресувати, плакати. Саме головне – тримати гарний настрій, бути в тонусі, ну і побільше посміхатися. Тому що зараз стільки пустих очей на вулиці, особливо осінню, що шкода. Шкода. Так, дякую. Ну що ж, гарного настрою. Власне, одним з рецептом гарного настрою є ранок на каналі ЮА Житомир, що ми з Наталкою постійно займаємося. Власне, ось така вона Олеся Давидова, поетеса, композитор і співачка, яка до нас заїхала з Києва. Дякуємо, що ви запросили в нашій програмі.